детальніше про ситуацію на східному напрямку будемо говорити з Євгеном Кожирновим. Це боєць тактичної групи «Адам», військовослужбовець Збройних сил України. Пане Євгене, добрий день, слава Україні! Героям слава, доброго ранку, пані Анна. Щодо наступу, нас попереджають і Інститут вивчення війни, і міністр оборони наш, і секретар РНБО про це, про наступ, наступ, наступ. А зі зведень Генштабу ми бачимо, що наступ є і зараз. Розкажіть, будь ласка, про інтенсивність цього наступу на східних рубежах і як його противник провадить. В принципі, в тактиці противника ми не бачимо змін вже кілька місяців. Противник просувається піхотними групами до роти, намагається штурмувати окремі позиції, обходячи з фланга, іноді атакуючи в лоб. І таку тактику вони використовують вже, за моїм спостереженням, місяці 4. Та противнику вдається потрохи просуватися. Зараз на нашому, принаймні, напрямку під Бахмутом противник зосереджується на перерізанні двох доріг. Це дорога до Бахмута з заходу від Костянтинівки і дорога до Бахмута з півночі від Слов'янська. І, в принципі, противник вже впритул підійшов до цих доріг і обстрілює їх засобами артилерії. Але Бахмут тримається, наша піхота тримається, і ми продовжуємо стримувати противника, наскільки це ми можемо робити. Чому ворог зосередився саме на цих дорогах? Які загрози для нас це несе? Основна задача дуже зрозуміла – перерізати постачання Бахмута, перерізати артерії, за якими можуть доставлятися особовий склад, доставлятися боєприпаси до міста, і тим самим змусити Збройні сили України вийти з міста, щоб не атакувати місто в лоб. Те саме ми бачили в Сєвєродонецьку, те саме ми бачили в Лисичанську влітку. Так що в цьому плані тактика ворога абсолютно прозора і зрозуміла. Загроза оточення, наскільки вона реальна зараз в Бахмуті? На сьогоднішній день Бахмут не можна вважати абсолютно оточеним. І постачання боєприпасів з особового складу в Бахмуті відбувається нормально. Єдине, що ми знаємо, трапилася трагедія позавчора, коли під обстріл потрапила колона цивільних волонтерів. Тому я думаю, що для цивільних Бахмут вже занадто небезпечне місце. А до оточення міста ще дуже-дуже далеко. З тими темпами, якими просувається противник, так скажемо, за 4 місяці, що ми спостерігаємо, вони просунулися вперед від 4 до 8 кілометрів. Тобто в середньому по 6 кілометрів. За 4 місяці 6 кілометрів, по 1,5 кілометра в місяці, в принципі. Що потрібно при цьому противник несе дуже величезні. Так, що потрібно нам для того, щоб ефективно їх відкидати назад? Зрозуміло, ми зараз говоримо тільки про ті речі, які не нашкодять нашим військовим. Все, що стосується безпеки, ми про це мовчимо, звісно. Ми, в принципі, маємо вже багато засобів для того, щоб стримувати ворога і в перспективі його відкинути назад. Це засоби ураження тилів противника, такі як системи залпового вогню «Хаймерс». Але чого нам не вистачає, чого ми дуже чекаємо, це, звичайно, наступальна зброя. Звичайно, броньовані машини, танки, про які ми зараз чуємо від наших партнерів західних, бойові броньовані машини. Нам потрібна наступальна техніка, наступальна зброя. І ще більше зброї, я думаю, яка зможе допомагати нам виносити тили противника, тобто знищувати їх штаби, знищувати їхні склади в тилу. Як це ми успішно бачили, наприклад, під час Харківської операції, коли противник втратив керування військами через те, що були знищені пункти керування військами в тилу противника. Ну, в цьому контексті, я думаю, що нам треба якнайшвидше, щоб оця далекобійна зброя, яку нам пообіцяв Пентагон, щоб якнайшвидше вона була там, де вона має бути для цього. І я сподіваюся, що так воно і буде. Скажіть, будь ласка, от ви згадали про цивільних. В Бахмуті, от за вашими спостереженнями, багато, от скільки приблизно може лишатись людей і хто ці люди? Важко мені дати оцінку, ми не проводили дослідження, але коли пересуваєшся Бахмутом, цивільних майже не видно.
Вони там є, іноді трапляються. Скільки, я можу тільки припускати. Я думаю, що може кілька тисяч людей. Здебільшого це люди похилого віку або соціально незахищених верст населення. Але, на жаль, ми бачили таке, є і діти, родини з дітьми, які здебільшого в прямому сенсі слова живуть у підвалах. Бо місто зараз противник дуже сильно обстрілює, застосовуючи системи залпового вогню, застосовуючи артилерію. В принципі, якщо на флангах місто противник намагається обходити піхотою, то саме місто просто руйнує. А для чого це ворогу? Для чого вони стирають Бахмут з лиця землі? Це їхня звичайна тактика, яку ми бачили. Ну, я маю на увазі, чи є під цим, зрозуміло, те, що для них, от та їхньою мовою, вибачте, скажу, ламать не строїть. Але з військової точки зору в цьому є якесь практичне значення руйнування цілого міста? Мінімальний сенс в цьому, звичайно, є. Знищити їхня задача, я думаю, мета – знищити будь-які будівлі, які можуть стати опорними пунктами для оборони міста. Зруйноване місто набагато складніше обороняти. Для цього вони його і руйнують. А питання ефективності дуже, дуже відкрите. Бо місто велике, а за тих засобів, які противник мав ще, наприклад, влітку артилерійські, в них вже немає. Зруйнувати місто повністю буде їм дуже складно, і на це піде дуже-дуже багато часу. Обороняти там є що. І, в принципі, я думаю, Бахмут, питання, чи зможуть вони взагалі взяти Бахмут, абсолютно відкрите. Ну, ми віримо в наші Збройні Сили і переконані, що цього не станеться, і дуже в це віримо. А скажіть, будь ласка, от як противник зараз веде бої, міські бої, вуличні бої? Бо я, знову ж таки, пам'ятаю і по Бахмуту, зокрема, що ця історія в них була провальна. Вона провальною залишилася. Ніякого успіху у вуличних боях противник не досяг. На сьогоднішній день їм вдалося зайти буквально в кілька будинків на північній і на східній окраїні міста. Вони не просунулися вглиб міста, вони там несуть величезні втрати. Вони займають будинок. Ідуть бої за будинки. Один будинок вони зайняли, їх вибили звідти. Вони намагаються знову. Причому, як і на околицях міста, так і в самому місті противник продовжує нести серйозні втрати. Кожна атака їм дуже-дуже дорого коштує людських ресурсів. Ну, але, як ми бачимо, людей вони не рахують. Згоден. Пане Євгене, я передаю вітання всім захисникам, які зараз боронять нас на східних рубежах. Будь ласка, бережіть себе. Ми вас тут чекаємо з перемогою, ми вас тут підтримуємо, як тільки можемо. Зокрема, і от на інформаційному фронті. Євген Кожирнов, боєць тактичної групи «Адам», військовослужбовець Збройних сил України, долучався до нашого ефіру. Ми говорили про ситуацію, зокрема, в Бахмуті. Бахмут тримається, наші захисники і захисниці впевнено тримають це місто, і ми віримо, що зовсім скоро будемо мати достатньо ресурсів для того, щоб відбити ворога якнайдалі.